Ольга Фреймут презентувала у Дніпрі дитячу книжку «Кажан Жан». Писала цю історію про кажана, коли була при Надії, та на прохання своєї малої похресниці. Згодом текст дала на рецензію видавцю Івану Малковичу. Йому сподобалось, тож авторка вирішила поділитися казкою і з іншими дітьми. На зустрічі у Дніпрі телеведуча та письменниця розказала, як на книжку про кажана відреагували троє її дітей і яких персонажів там слід боятися найбільше. На презентації у Дніпропетровській облдержадміністрації дітям книгу дарували. У вщент переповненій дітьми та дорослими залі було душно та гамірно, але питання пані Олі малеча ставила активно. Книжка «Кажан Жан», незважаючи на те, що там ілюстрації відомого українського художника, лауреата Шевченківської премії Костя Лавро, вона також розрахована для читачів будь-якого віку. Її читають як зовсім малесенькі, ну вони там дивляться малюнки і лякаються тих вурдулаків, милуються кажанами. Так само і дорослі люди, тому що притчі, вони ж для всіх. Ця книга – це такий давній задум, книга-казка, але книга більше як притча. Навіть дехто із моїх хейтерів назвав її претензією на Євангелія від святого Матвея. Не розумію, чому так сказали. Злата моя прочитала її, вона їй не дуже сподобалась. Вона вважає, що ця книжка, вона важка мова українська. Ось, як для дитячої книжки. Ну, в мене така дитина – критик. От молодшим у нас подобалося більше, ніж старші дочці. Тільки там є один малюнок вурдулака, то найменшу дочку він лякає.